Я те ще продюсер. Річ у тому, що я продюсувала 5 років назад свого зятя француза, який співає по-українськи, живе в Україні. І от ми почали їздити по маленьким містам українським, і я для себе почала відкривати маленькі міста українські. Знаєте, річ у тому, що я думала, що я Україну всю знаю. Я об'їздила всі обласні центри, великі міста. Але тільки в 54 роки я для себе відкрила іншу Україну. Україну маленьких міст і сел. Країна наша дуже велика. І я захотіла вкласти гроші в такий проект, який покаже нам, українцям, яку ми маємо країну. Через оці маленькі міста і села. Яка у нас надзвичайна країна, яка вона мальовнича, яка вона прекрасна, і скільки в неї традицій, і взагалі, знаєте, як один сказав, українці, ви ж не знаєте, якого ви роду і племені, бо ми, я вам чесно хочу сказати, зараз зрізаю такий пласт історії і розумію, що ми дійсно дуже старовинна і така сильна і могутня країна, і дуже у нас багато чого є цікавого, але ми того не знаємо. Тому я запустила такий проєкт, який має назву «Мандри країною» з Лілією Рубан. Ми їздимо по маленьких містах, чекайте, ми приїдемо до вас. І скільки ви плануєте всього об'їздити? Річ у тому, навіть якщо я буду знімати один фільм за тиждень, то це мені хватить на 10 років роботи. От така. Як складеться, я не знаю. Але хочу зняти про всі міста. Навіть я хочу зняти про села, знаєте, які народжують маленьке село, а народжує велику людину, яку знають в цьому світі, в Україні. Да? От, наприклад, я товаришую з Ніною Митрофанівною Матвієнко, і я вже веду з нею перемови, щоб поїхати до неї на батьківщину, в її маленьке село на Житомирщині, і щоб вона показала, якими стежками бігала. Показала ту землю, яка її народила, ви розумієте? Батьки, але ж це і земля народжує таких великих людей, і її знають увесь світ, її голос і її творчість. Оце у мене в проєкті отакі задумки. А як складеться? Будемо сподіватися, що все буде добре. Добре тоді. Як ви організовуєте роботу? На прикладі Лубен. Да. Зв'язалися, вийшли з кимось, сконтактували, домовились, щоб уже... Ну. Да. Я вам хочу сказати, що якщо люди думають, що це так просто легко, сіли, взяли камеру і поїхали – ні. Це не так легко. По-перше, ми неділю готуємося. У нас в Києві знаходиться дві людини – Ірина Шульга і Юлія Сценаріст. Ірина збирає інформацію, да? Ірина нам, як то кажуть, проторює дорожку. Вона дзвонить у місто, в мерію, у відділ культури, да? І вона просить допомогти нам з зйомками. Підключаються люди, ми просимо показати цікавих людей, ми просимо показати історичні пам'ятки, просимо якісь традиції, ми просимо якісь події, які пов'язані з цим містом, да, розповісти. Нам надають гідів, нам надають людей цікавих. Да? І це все будується цілу неділю, щоб поїхати на вихідні дні, наприклад, суботу або в неділю, поїхати на зйомки цілу неділю. Робить команда, розумієте? Потім ми сідаємо в машину, це оператор, це фотограф, це режисер. От, ну я як ведуча, мій чоловік як наш директор, керівник проєкту. І ми їдемо в місто, яке обрали, яке нас чекає. Так що тут дуже багато людей задіяно в цій справі. І в цьому проєкті, а потім цілу неділю у нас вже ми починаємо монтувати. І ми так плануємо, щоб раз на тиждень виходив новий відеорепортаж. Всім лубенчанам привіт від першої тещі, продюсер Лілії Рубан, ведучої програми «Мандри країною». До нових зустрічей. Па-па!